Також і вам бажаю того великого натхнення сили, того дару від Бога, виховати його добрим, щирим, людям, таким, яким ви собі тепер його бачите, яким собі тепер уявляєте, щоб ваші мрії здійснилися у ньому. А також вітаю і бабусів, дідусів із народженням онука. Нехай Господь кріпить ваші духовні сили, нехай та любов ваша, яка є до онука, виявляється теж у тому, щоб навчити, настановити, виховати, навчити молитви. Вітаю і духовну родину, кумів, вас так багато. І що, якщо б ви взялися всі бавити, то мама з татом менше робити. Ви є для цієї дитини тепер рідніші і ближчі. Це є ще одна ваша дитина. Тому що духовне родство, воно є вище кровного родства. І тому ви є тепер сьогодні щодня ближчими, ріднішими для цієї дитини, які є рідні батьки. Тому пам'ятайте, допомагайте батькам у вихованні, при кожній можливості. І пам'ятайте, що маєте покреслити сьогодні ви за нього відрікалися від нечистого духа, за яким буде пустий голосовий. Вважаю, що Господь своєю ласкою, милістю, охороною своєю був над ним і над усіма вами. Нехай за молитвами всіх святих і покров Матері Божої буде над ним усі дні життя його. А Господь за молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці дає добра, здоров'я, спокою, злагоди, миру вашій всій духовній і тілесній родині, а новонародженому Василю нехай Господь дає міцності рости здоровим, розумним, щирим і людяним на многі і многі літа. Многая лица, многая лица, многая лица, многая сотвори, Господи, многая лица, многая лица. Христос посеред нас, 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 Христос посеред нас. Так, тата, ще просто підійти сюди, сюди зараз. Я шукаю вас. Ви можете і казати очі наш за здоров'я дитини, і все. І можете виходити. Хорошо. Ей, погодь, погодь. Зараз я думаю, дум церкви. Прости, ви не знаєте, що сказати. Так, і тепер можете вбути дитину, бо вона розута. Можете вбути дитину. Святка, святка. Свічки, хто хоче, може взяти собі на пам'ять свічку, а хто хоче, може йти в церкву, ми завтра будемо світити на службі, свічки лишаєте. Хто собі як
хочеш свічка. Спасибо. Бідний наплакався, але то добре, як дитина у церкві плаче. Це так? То дуже так. То дитина здорова, як кажуть, старі люди. Він тепер буде сказати, що він не хоче. Після такого.
Василю, а ти взяв мою сумку і це? Так, так. Може, стали до усі куми разом? Я теж стрілу. Так скоро йдеш. Ку-ку! Алехандро! А ну, давай! Ку-ку! Що такий боябань? Ти що такий боябань? Алехандро! Ку-ку! Алехандро! Чому він так дивився? На тебе? Я на гакап. Алехандро? Ми на пересі. Привет! Да привет! Чекайте на мене. Я не можу так скоро. Я була до хати, що ми не знову, мені так рука спала. Не знаю, Не буде, але я прийду. Ну що, ми їдемо по домам. Ну, ходи, тебе не...